Що ти сказала? Давайте потанцюємо, як пінгвіни. Що ти сказала? Давайте потанцюємо, як пінгвіни. Восьмирічна Вікторія – переселенка з Лиману, що на Донеччині. Дівчина активна та часто посміхається, але говорить, в серці сум за рідною домівкою. Там було небезпечно. Що там було таке? Ну, тому що вже казали, виїжджати треба. Ми сначала до моєї бабушки заїхали, а потім сказали, в Донецькій області все буде плохо, і ми сюди переїхали. Тут я друзів знайшла, все рівно. Простір дружній до дитини. Саме так називається майданчик, де дітям, які евакуювались з зони бойових дій, проводять ігротехніки. Тут соціальні педагоги та аніматори за допомогою ігрових методів здійснюють терапевтичну роботу з маленькими біженцями. Для чого тут збираються дітки? Для того, щоб асимілюватися, для того, щоб спілкуватися. Вони, коли переїжджають сюди, у них немає з ким спілкуватися нормально, а ну навіть якщо там в школі вони займаються дистанційно, то ну друзів немає. Вже помітила, як діти змінюються, як вони розкриваються. І коли вони вперше приходять і трохи такі зажаті, а потім вони становляться такими вже розкутими. Простір працює з жовтня минулого року за ініціативи благодійників. Групи дітей поділені за віком, заняття тривають 1,5 години і є безкоштовними. Цей простір, ця, так би сказати, школа така, організована Карітасом Кропивницьким, нашим благодійним фондом, за підтримки нашого основного, головного офісу Карітасу України. Наша діяльність щодо дітей спрямована, щоб в цей час, такий дуже складний час війни, підтримати, охопити своєю опікою тих дітей, які стали разом з своїми батьками, родичами, вимушено переселеними. Як у вас тут справи? Мене справи. А що ти робиш? Малюєш сердечком, зафарбовуєш? Дуже гарно. Практична психологиня Лариса Радченко працює з дітьми різного віку. Фахівчиня каже, що окрім розвиваючих ігор та руханок для малечі, важливо працювати ще і з батьками, бо дитина зчитує настрій та переживання родичів. Дуже багато залежить від батьків. Бо тривожний стан батьків передається дитині. Може би дитина в силу своєї психічного стану, вона би так би себе і не проявляла, якби вона не бачила оці заплакані очі матусі. Були дуже такі важкі ситуації, коли приїжджали діти от з Баштанки, в мене були, з Маріуполя, які бачили те, що дитина взагалі не повинна бачити таке в своєму житті. За словами психологині, для дітей, які бачили війну та пережили евакуацію, терапія мистецтвом та іграми відвертає дитину від негативних думок, але найважливіше – це любов та турбота батьків. Ізотерапія, музична терапія, вона ну, також не тільки для діток, але й для дорослих. От навіть навіть для психолога вона дуже дієва, дуже терапевтична і ну, я бачу потрясаючий результат. Батьки повинні приймати дитину такою, яка вона є. І любити її і за погане, і за хороше, і казати їй, я тебе люблю так сильно. Маленька Вікторія тим часом дуже хоче додому. Радість дитина знаходить у спілкуванні з новими друзями. Мені подобається тут вчитися і приходити в церкву. Ще тут мої друзі бувають. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.